Наука, спорт і мистецтво в одній грі. Так відгукуються про шахи і шашки любителі цих занять. Сьогодні в Мукачеві саме таких і зібрав відкритий обласний шашко-шаховий турнір. Уже в 16-те він проходить у місті серед людей з особливими потребами, з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. Далеко не вперше беру участь, із 15-го року беру участь, я буду грати в шахи. Один раз грав у шашки, але протягом я разів 8 брав участь, маю 2 золоті медалі, 1 срібну, 1 бронзову. Двічі грав у шашки, маю 1 срібну медаль. У даний час, напевно, наше живе спілкування, яке, в принципі, відбувається чи не вперше в такому колі за часи спочатку коронавірусу, потім масштабного російського вторгнення на територію України. І, як ви можете зрозуміти, в даному контексті це живе спілкування між людьми, воно є надважливе, і ми вважаємо, що організація подібних заходів є не тільки необхідна задля якогось спортивного інтересу, це підвищує суспільну активність людей і підвищує їх психологічний якийсь тонус. Цьогоріч позмагатися за першість та показати свою майстерність на шаховій дошці зареєструвалося близько 20 учасників. Всі з відчуттям здорового азарту та суперництва активно боролися за перемогу. Організували захід представники Закарпатського осередку Української федерації спорту осіб з ураженням опорно-рухового апарату та Ужгородського осередку товариства людей із вадами зору. Тут є кандидати в майстер спорту, майстер спорту і є учасники приїхали з Ужгорода, також приїхали з Мукачева, приїхали один учасник приїхав з Рахова, одна учасниця приїхала з Тячева. Останній час досить так важко було знаходити кошти, щоб залучити для проведення, тому що самі розумієте, яка в нас ситуація, війна в Україні. Надіємося, це дуже швидко закінчиться і все повернеться у природнє русло. По завершенню боротьби на шахівниці учасники отримали кубки, медалі, грамоти, подарункові сертифікати та грошові нагороди. За перше місце – 300 гривень, за друге – 200 та, відповідно, за третє місце – 100 гривень.